повен. Якщо зранку ви трохи постараєтесь, то до обіду встигнете виконати безліч справ. Зірки радять вам зайнятися своїм харчуванням. Можливо, вам варто сісти на дієту. Було б дуже добре знайти собі однодумців, щоб було з ким ділитися своїми досягненнями. Тілець. Якщо вранці у вас раптово виникнуть термінові справи, не переживайте, всі обставини будуть складатися на вашу користь, і ви досить швидко з усім впораєтесь. Подумайте над тим, як би ви могли збільшити свій дохід. Зараз подібного роду затії виявляться дуже успішними. Близнюки. Ви здатні змінити чиєсь життя однією своєю присутністю в ньому, за що вас і цінують всі ваші близькі люди. Сьогодні ви черговий раз витягнете когось із глибокої депресії і, можливо, обзаведетеся новими відданими друзями. Рак. На роботі вас очікують хороші новини. Ймовірно, проект, над яким ви так довго билися, нарешті зрушив з мертвої точки. Все це завдяки злагодженій роботі всього вашого робочого колективу. Вам безумовно повезло з колегами. Лев. Вам варто провести дослідження, щоб розібратися в нових тенденціях. Ви зумієте подивитися на своє професійне життя свіжим поглядом і визначитися в тому, що в ньому необхідно змінити, щоб ви відчували себе абсолютно щасливими. Діва. Прийшов час заявити усьому світові про свої ідеї. Проте одних слів мало. Вам необхідно також продумати чіткий план дій, щоб втілити їх у життя. Напевно, в вашому оточенні знайдуться ті, хто із задоволенням допоможе вам у ваших починаннях. Терези. Найближчим часом величезну роль у вашому житті будуть грати нові емоції та враження. А найкращим джерелом для них, звичайно ж, є подорожі. Починайте планувати вояж прямо зараз і обов'язково запропонуйте скласти вам компанію комусь особливому. Тоді враження будуть вдвічі яскравіші. Скорпіон. Зірки рекомендують вам спілкуватися з людьми набагато старше. Ви отримаєте від них масу цінної інформації. Скористайтеся чужим розумом прожитих років і безцінним досвідом цих людей, які так щедро вам його нададуть. Стрілець. Сьогодні вам буде приємна колективна діяльність. Крім того, працюючи в групі, ви отримаєте не тільки задоволення, але й досить непогані результати. Ймовірно, вам варто зайнятися благодійністю. Напевно, ви зумієте зробити цей світ трішечки кращим і добрішим. Козиріг. Сьогодні матеріальні речі матимуть для вас особливо важливе значення. Постарайтеся все ж не надто перегинати палець у цьому питанні. І вже тим більше не йдіть по головах, щоб збільшити свій добробут. Немає нічого ціннішого по-справжньому відданих і близьких людей. Зовсім скоро ви це зрозумієте. Водолій. В усіх делікатних ситуаціях пускайте в хід своє почуття гумору. Воно завжди допоможе вам вийти сухим з води. Сьогодні ви, безумовно, будете весь день знаходитися в центрі уваги. Риби. Працюючи в колективі, вам доведеться докласти чимало зусиль, щоб знайти спільну мову зі своїми партнерами. Будьте готові постійно йти на поступки, якщо хочете, щоб ваша діяльність була хоч мало-мальськи продуктивною. Вечір проведіть зі своєю другою половинкою або найкращим другом. Це допоможе вам розслабитись і відновити сили. Це був астрологічний гороскоп. Вдалого дня, на все добре!